наше, да не брізне, ой, гіпо. Слави Боже, зеро небесне, одіжити у душі сіне, і живіть сильні сповняя, і сокровище многих, і житні подателя, прийди вселися в неї, очисти наця гіскрине, і спаси влади душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присне, во який камінь, пресвятая Тройця, помилуй нас, прости, очисти ріхи нашого, владико, прости беззаконія нашого, святий, посвяти істинні немощі наші, імена Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присне, во який камінь. Отче наш, і же єси на небесі, де святиться ім'я Твоє, та прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, яко же й ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в іскушеніє, но ізбави нас от лукавого. Яко Твоє й царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присне, і во віки віку. Амінь. Слава Господина, вода вирвуля, прийдете, прийміте, зорома, премолити, Духа разума, Духа знака Божия, якщо вся прися, вода вже життя, і це знову, своїх подушає серця її, владико для крещає моя. Чоловік на віку причає землі святою, і раз перекривлює приятель життя ваше, отвіте же вороку, рікали наші чоловіко любовці, слава Отце і Сину і Святому Духу, і нині присне і во віки. Господи, за награди прийєм хрещення, прося, не від гріха, ідіше для води боячися, тебе теча, і возобіла воля, так обросвіти святині свята, так воруко положить нам на владику, освяти мені воду, спаси земляні і мудро. Пророчество і стай на чтініє. Вон би, так вилагодить Господь, поживіть воду свисилів от істотних спасіння, і речеши до нього, не сповідається Господи, грізовіте ім'я Його, возвісіте моя святі славу Його, пом'яніте, яко вознесися ім'я Його, пойте ім'я Господнє, яко високо я сотворим, возвіститися я по всій землі, радуйтеся і веселитеся, живучи всі оні, яко вознесися святий Ізраїль по світі Його. Премудрося, ворви премудрося, проки мене настріть. Проки мене настріть, ось так розвівчені мої, і спасити мої, кого бою мене. Господь зашли одна моя, посвящення моє, і спасити мої, кого бою мене. Посвящення моє, і кого бою мене. Корінцянам послання святого апостола Павла чтініє. Братіє, не хочу вас не видіти, як отці наші всі під облаком биша, і всі сквозі море пройдоша, і всі в Моїсея крестишася в облаці і в морі, і всі тожде брашно духовної ядоша, і всі тожде пиво духовної пиша, якубо духовного послідуючого каменя, камень живі Христос. Алілуя, лаз четвертий, лаз Господи, та вода Бог слава. Алілуя, алілуя, алілуя. Примудрость просить, услышать Твоя Евангелія. Мир Твоєму.
Отамарака, ще те моє Ванилія чтині. Слава тобі, Господи, слава тобі, Бог мим. У врім'я оно прийде Ісус от Назарета Галілейського і крестися от Іоанна во Йордані. І обі восходя от води, віді розводящися небеса, і дух, як голубь, сходящий на нь, і лазбись небесе, то єсі син мой возлюблений, о ним же благоволить. Слава тобі, Господи, слава тобі. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Буду помолимся. Господи, помилуй. Боже, люди, все дам всем силы, десять, десятого духа, Господу помолимся. Господи, ты работайся очистительному, прислушай, тратится действу, Господу помолимся. Господи, помилуй. Работайся им, плодать, избавляем, Господи, Иордана, силы, десять, десятого духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Сердце, под ногами наши, скорее, дратися скоро, совету лукавому, движимо на нас, Господу помолимся. Господи, помилуй. Сад, як воно вето іскушення, супротив, який достойно сиділи, то обещаних благ, Господу помолимся. Господи, ви просвітитися нам присвяченням розумом, благочесті, найдем сюда Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословення Йордану, і сидити в Одесі, Господу помолимся. Господи, помилуй. Найдем в Одесі, священня дару, рікою збавлення, костіння душі і тіла, і всякої пользу ізрядної, Господу помолимся. Господи, помилуй. Моє любі досі, спочавши жизнь вечної, Господу помолимся. Господи, помилуй. Владися мені, вдання всякого навідовитим і невідним грав'я, Господу помолимся. Господи, помилуй. Очень вірші, вірші, освящення дома, Господу помолимся. Господи, помилуй. Вірші, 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 душем, жей, причащаємся дня, Господу помолимся. Господи, помилуй. Вода зустріла, Господи, за освящення емоцій, явлением Сада Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Вели есть, Господи, чудна дела Твоя, не едино же слово довольно будет пеню чудес Твоих. Вели есть, Господи, чудна дела Твоя, и не едино же слово довольно будет пеню чудес Твоих. Саму Бо человеку, любче царю, прийди, и ныне найтеше Тау Твой Духа Святый, водущий. Саму Бо человеку, любче царю, прийди, и ныне найтеше Тау Твой Духа Святый, водущий. Саму Бо человеку, любче царю, прийди, и ныне найтеше Тау Духа, и даже и благодать, избавление, благословение Иордана, сотворение, нетление, источник, освящение, дар, река разрешения, недуга, исцеление, демона, убительно, запрутильным силам и преступно, ангельские крепости, исполненные до всех, почерпляющие и причащающиеся, имеют елку очищение души телес, поистине стрессе, освящение домов и всякую пользу изрядну. Ты бы, если Бог наш, живой духом обновил и обещавший рекой месяцтво наше. Ты, если Бог наш, водой потопы и приной рек, ты, если Бог наш, и же морем свободе от работы фараоним и всем роде виски. Ты бы, если Бог наш, разверзивай камни пустыни, потекоши воды, и потоцы наводнишися, и жаждущие люди твои насытывай. Ты, если Бог наш, живой уном, примени Израилю или Израиля от пресиваловы. Сам і нині, владико, святи воду сію духом твоїм святим. Самі нині, владико, святи воду сію духом твоїм святим. Самі нині, владико, святи воду сію духом твоїм святим. Завжищим прикасаючимся їй і причащаючимся їм і мажучимся їй освящення, здрав'я, очищення і благословення. Вот я вот слепой великолепный нашего Кирилла Блаженнейшего митрополита Нугрия, высокопреосвященнейшего митрополита Марка. И сохрани его под кровом твоим в мире, покорим всякого рай, супостата дарим вся, я реку спасению, прошение жизнь вечную. Да и стихиями, и человек, и ангелы, видимыми, невидимыми, славиться твое пришлим я, с Отцем и Святым Духом, ныне и пресно, и во веки веку. Аминь, мир всем Богу Твоему, Слава Ваше, Господи, приходи. Тебе, Господи, Тебе есть и освящение наше, и Ты не славай, благодарим, и Твоего Сына, и Твоего Начальника, и Твоего Отца, и Пресвятым, и Твоего Святым Духом, ныне и пресно, и во веки веку. Аминь.
поклонені, єроді, тебе волосі, діти, словавши тебе воля, відновиття сина і милоя, і дух, віді голові, діти, словавши словесе, усвітлені, являйся, Христе Боже, і вивозвіше, і слава тебе, і вихаю, що ця диві, Господи, Ім'я Прочича і слава Тебі, Йордані, Грішаю, Шуся Тебі, Господи, Тройче, Твоє явиться поклонені, Єродні, Теле Бога, Свідіте, Слава Тебі, Возлюблено, Отець, Оно, Імену, Я йду, Віді, Воно, Віді, Слава, Все Слови, Все утвердження, Я явиться, Віді, Слава Тебі. Во Йордані грішки піщеї з волі, во Йотія на наших городі спасіння. Христос істинний Богу наш, молитвим причисти своє матері, ще щаслив, помірити спасити нас, яко благи чоловіко любив. Боже, Сина і мирне життя Ізраїля, спасіння усім, благоє позбавлення, подарунок з пиробом Твоїм, протереяно, протерео Михаїло, всім зі присутствуючим і молящимся, на святое божественное крещение с ихними семьями сохрани их на многое и благое лето. Многое лето, благое лето, доброе и благое лето. Поздрави и спасени на многое Поклонені, єродні, Телеволоді, Діти, Слава, Че Тебі, Возлюблена, Отець, Тебі. Воєрдані, Грешаю, Шуся Тебі, Господи, Тручи, Твоє явиться, поклонені, єродні, Телеволоді, Діти, Слава, Че Тебі, Возлюблена, Отець, на імену, я йду, Діти, Слава, Діти, Слава, Синя! Да!
Я йду зараз, зараз. Я вже все уважив. Що, не робиш? Yeah.
Come on.